Здравствуйте, любі друзі! Розпочинаємо черговий матч. Зустрічаються між собою Люксор та Wild Dogs. І Wild Dogs в темних кольорах, Люксор в традиційних білих. Що можна сказати про минулі ігри команд? Слід відзначити, що Wild Dogs минулих вихідних трішки, я б сказав, погано далася гра хлопцям. Вони програли і сподіваємося, що сьогодні вони, як мінімум, порадують нас своєю красивою грою. Бачимо декілька нових облич, бажаємо хлопцям удачі. Що можна сказати про збір, то тут у Люксора, як завжди, доволі великий збір. Буде ротація команди, а от Wild Dogs традиційно, в них всього лише декілька замін, команда теж дуже зіграна. Очікуємо чудової гри. Ну що ж, команди вже вийшли на поле і ми чекаємо свистка від арбітра. Розпочинатимуть у нас білі, тобто команда Люксор. Що ж, арбітр дає свисток про початок матчу. Ерік. Розводять матч Люксор. Дальній удар від Еріка Оганесяна. Перша спроба. Аут виконує Ібрагімов. Зараз м'яч біля воріт. Wild Dogs. Ну тут очевидне порушення правил. Фолять люксорівці. Неприємний удар по ногам Фоміна. Але все обійшлося. Відводиться гравець Wild Dogs і уже тепер атакують сильно. Спроба обійти Бодню. Нічого не вдалося. І тут аут із льоту пробиває Старовойтов. Спроба тепер від Wild Dogs. І м'яч у білих. Ібрагімов. Ну, поки що, як бачимо, команди пристрілюються, тому що гра тільки розпочалась. Ми стараються якнайкраще пробити по воротах, щоб надалі їхні удари були більш точнішими. Бачимо, забігає Максим Кононенко, а от неточна передача від Старовойтова. Непорозуміння трішки між партнерами. Далеко вкидає Остапенко, приймає Бодня. Могло б бути зараз дуже небезпечно біля воріт Колганова. Артема. Знову аут для люксорівців. Хитнув Оганесян, непогано. Бачимо, одразу двоє гравців працюють з Оганесяном. Закидання від Еріка. І зараз знову метушня біля воріт Колганова. Небезпечно може бути. Контролюють поки що люксорівці м'яч на половині поля суперника. Зараз важкувати доводиться Wild Dogs. Так, але як бачимо, всі гравці Wild Dogs працюють на своїй половині поля, а зараз може бути непогано, тому що хороша атака від Wild Dogs. І вона закінчується голом. Wild Dogs відкривають рахунок. У матчі стає 1-0. 1-0 рахунок, і Микола Старовойтов забиває з передачі Євгена Фоміна. Дуже хороша контратака після саме перехоплення. Якщо ж ми бачили такий наступ люксорівців, то зовсім неочікуваним є те, що Wild Dogs першими забили, але все цілком логічно. Контратака закінчилася голом. І знову Wild Dogs, як бачимо, з м'ячем розганяють атаку. Непогано зараз, небезпечно було. І зіткнення, бачимо, зіткнення Остапенка і Максима Ткача. Ти знаєш, мені здається, що Wild Dogs все ж таки вирішили грати другим номером та грати на контратаках, тому що поки що у нас все атакують Люксор, а от на підбираннях дуже непогано грають Wild Dogs. Справді, можливо, так і є. Я тобі скажу, що гра за другим номером – це не завжди провальна тактика. Інколи це дуже грамотно вистроєна гра, ось як у нашому випадку. Wild Dogs показали, що рахунок вже 1-0. Так, ми бачимо, що неприємне якесь зіткнення було із вихідом Люксора, але все обійшлось і гра у нас встановлюється. Та зараз з м'ячем знову гравці Wild Dogs.
Тарас Войту відпасував на Фоміна. Перехоплення від Віксодівців. Але м'яч відразу повертається до чорних. Неточна передача від Фоміна. Могло б небезпечно бути, але вривається Вайлдокс вперед. І Остапенко рятує свою команду. Дуже хороший на виходах Руслан. Керік забарився трішки, відпустив від себе м'яч. Подобається, що спілкуються між собою в команді, гравці команди «Віксор». Вони підтримують одне одного, аплодують голкіперу, коли той робить сейви. Та навіть коли йде атака, вони розмірковують, куди краще віддати. І чуємо тут з Сашком, як вони кричать «я, віддай праворуч» і так далі. Дійсно, хороша атмосфера в команді – це справді запорука успіху. Метушня у нас в центрі поля. Тим не менш, Старовойтов виривається і вирішив пробити аж з центра поля, але вилучив у Ібрагімова. А от для синів. І одразу стараються перехопити. У нас команда «Люксор». Знову Ерік з м'ячем. Йому Старовойтов протистоїть і виходить переможцем з цього протистояння. Знову контратака могла бути, але неточна передача від Миколи. І відразу ж він порушує правила. Поки що Микола найактивнішим виглядає у складі своєї команди. Який гол з центра поля забиває Максим Фещенко. Дуже хороший дальній удар, але слід відзначити, що Колганов трішки вийшов з воріт і цим самим дав змогу Максиму забити таким ударом. Ти знаєш, мені здається, що Артем навіть не очікував, що буде пробивати з такої дальньої відстані у нас Фещенко, але рахунок у матчі стає 1-1. Ну, справді. Як на мене, це цілком логічно, тому так, що люксорівці постійно атакують. Набрали, що вже білі. Погано, Бурда зараз в центрі поля, в оточенні двох суперників і заробляє все ж таки на собі фол. Розігрує. Непогано, дуже непогано контролюють люксорівці м'яч. А от Вайлдокс поки що не можуть зібратися, показати свою найкращу гру, але можливо це пояснюється тим, що Не дуже зіграні гравці, тому що декілька нових облич, але тим не менш в захисті виглядають доволі привабливо, як на мене. Ну так, та й рахунок у матчі зараз 1-1, тому це не говорить, скажімо так, про їхню аж таку 100% незіграність. І будемо сподіватися, що надалі вони будуть ще краще грати. Зараз непогано побував у нас гравець Вайлдокса і Андрій Мироненко непогано, але м'яч то відбив супернику. Ух, зараз спроба пробити головою від Старовойтова. Остапенко вирішив перестрахуватися і відправити м'яч на кутовий. Старовойтов. Простріл вздовж воріт. Ніхто не пішов на цей м'яч. Бурда. Подобається мені сьогодні, як грає Бурда. Він постійно пропонує себе і такий досить активний він. Непогано Старовойтов корпус поставив, відпасував на Фоміна. Бачимо, вже і Вайлдокс намагаються трішки поволодіти м'ячем, але як бачимо, зустрічний пресинг від обох команд. Непогано. Бачимо, Остапенко Руслан керує діями власної команди, підказує, що треба повертатись у захист, тому що ми вже побачили, наскільки небезпечними на контратаках можуть бути Вайлдокс. Так, поки що виконують у нас заміни гравці команди «Люксор». Така маленька заминка у нас у грі. Треба перевиконати аут, тому що дуже довго люксорівці виконували цей стандарт. Спроба обіграшу від Старовойтова і доволі успішна спроба.
залишає. Він все ж таки м'яч в межах поля, але нічого конкретного з цієї атаки Wild Dogs не зуміли витиснути. Дмитро Бурда пішов в обіграш, може бути небезпечно, тому що він останній захисник. Все ж таки він виривається і непогана позиція зараз у Мироненка, Андрія, але удар доводиться у Фоміна Євгена. Ну що ж, беруть ініціативу в свої руки і ноги, скажімо так, гравці команди Wild Dogs, але як бачимо, одразу на підбирання грає у нас Люксор, може бути непогано. Але на зустрічі зіграли Wild Dogs і м'яч знову опиняється у них. Але ні, поки що аут для команди Люксора. Непогано, бачимо, Плошниця не вийшов на поле. Ну, тут зараз могла б бути помилка, дійсно, Микола Старовойтов, не точно передача від нього. І відразу ж Люксор мчить у атаку. Підказує своїм колегам по команді, голкіпер Люксору, що потрібно сідати нижче. Тому що дійсно дуже небезпечно на контратаках є сьогодні сині. Пробивав тільки що Плошниця з носка, так би мовити, але перед ним відразу двоє суперників було і, звісно ж, удар заблоковано. Здається, заспокоїла зараз гра, тому що у першій частині тайму ці більше грали на контратаках, більше просунували, а зараз так гра проходить у нас на середині поля та атакують по черзі. Дійсно, погоджуюсь з тобою, трішки врівноважився у нас малюнок гри в другій половині першого тайму. Непогано, який момент. Швидкість і забуває все ж таки свій м'яч Wild Dogs. Так, ми бачимо, старався все ж таки врятувати свою команду голкіпер Люксора, але нічого Остапенку не вдалося, тому що все ж таки відкрили знову рахунок у матчі Люксор. Дійсно, забиває запорожський Максим. Так, і Wild Dogs тепер виграє з рахунком 2-1. Плошниця проскочив повз суперника, але вчасно Колгану вийшов. І знову контратака у Wild Dogs. Але не надто грамотно гравці розпоряджаються м'ячем на виходах в контратаку. І порушують правила проти Люксора, розігрують у неділі. Відразу ж перехоплення, помилка від Плошниці. Старовойтов лівою пробиває, робить сейв Остапенко. Непогано. Ібрагімов. Хороший момент і все ж таки м'яч зачепив Артема Колганова. Буде кутовий. Так, лише кутовий виходить з такого небезпечного моменту, але можливо зараз вдасться щось реалізувати. Дійсно, пробивав Микита Мироненко. Ось зараз в нього була змога все ж таки замкнути цей простріл головою, але там м'яч трішки змінив свою траєкторію. Непогано. Ще одна контратака може бути у нас Wild Dogs. Знову пробивають, але на місці голкіпер Остапенко Руслан. І знову ж бачимо, від кого удар то послідував. Від Старовойтова, від автора першого голу Wild Dogs. Перехоплення і шанс втекти в контратаку. Плошниця. Ну, не точно, трішки передача. Бодня очікував м'яч все ж таки ближче до лівого флангу. Хороший шанс був би, але Еріко Ганесян не скористався ним. Непорозуміння, мені здається, між гравцями Люксору зараз відбувається, тому що вже такий другий момент, коли вони віддають неточні передачі і не розуміють, хто куди повинен бігти. І бачимо, зараз там порушення правил було і виконують люксорівці стандартне положення. Так, ну у нас біля м'яча стоїть Ерік Ганесян, думаю, що він і буде пробувати. Хоча
Хоча ні, пробиває все ж таки у нас. Бодня пробивав. Ну, слід відзначити, що удар насправді такий собі вийшов прямо по центру. І для Артема Колганова, відзначимо польового гравця, не було зовсім проблем ніяких, щоб впоратися з цим ударом. Ібрагімов пробиває правою. Не точно. Розпочинає атаку своєї команди знову голкіпер, але тут є, знову ми бачимо, перехоплюють ці команди Люксора. Поки що не вдається Вальдоксу якось перевести гру на іншу частину поля. Хоча мені здається, що вони перемагають поки що, тому можливо така тактика грати на контратаках. Сейв робить у нас Артем Колганов і кутовий для Люксору. Знову є шанс втекти, непогано. 2-1. Хороший момент, але трішки все ж таки забарились. Вайлдокс і не виходить удару за грудка Дмитра. Пошвавилися, ми бачимо гравці Вайлдоксу. Бачимо, що люксорівці активно змінять гравців. Можливо, втомлені, а можливо, просто хочуть збити з пантелику суперника. Непогано Максим Фещенко. І знову ж таки Ерік Оганесян на вістрі атаки. І передача на нього не дуже зручна. Не виходить. Знову не виходить удар у Дмитра. Кидає Остапенко. В один дотик хотів у нас пробувати Ерік, але не зовсім здався йому, так? Тому знову атакує Вальдокс. Хороша обводка тільки що була. І не виходить такий 100% момент у нас у синіх. І знову з м'ячем в люксорівці. Ну, а цей пас трішки незрозумілий від Фещенка. Войтов, точний пас на Загорудька. Знову м'яч до Миколи повертається, і він аут заробляє. Пас на Максима Кононенка. Невдалий пас. Ми бачимо, що таке якесь непорозуміння між люксорівцями, тому що сваряться між собою, а тим часом хорошого удару давали у нас вальдоксівці, але знову ж таки на місці у нас голкіпер Люксору. Остапенко Руслан, справді, ще один сейв в його скарбничку. Максим Кононенко, спроба обійти двох, не вдалася. І Дмитро Бурда вчить в атаку. Відпрацьовує все ж таки Максим на захист. Молодець, грає до останнього. Запорожський. Блокують його удар, тим не менш. Кутовий. Так, але як бачимо, гравець Вальдоксу був лише один, а ось білих було троє, і все одно не вдалося їм аж так вдало їх зустріти гравця команди Вальдоксу, тому що кутовий для синіх. Тут відмашка у нас від Вальдоксу, тобто порушення правил і буде штрафний. Бачимо, що Старовойтов береться виконувати цей стандарт. Ну, мабуть, найактивніший гравець справді протягом всього першого тайму Микола. Пробиває і забиває третій гол. Микола Старовойтов. Дубль уже на його рахунку. Ну, і знаєш, Діано, мені здавалося, що дуже рідко забивають з таких положень, тим більше зі штрафних, тому що виставляють стінку воротарі грамотно, а ось тут стінка трішки не допрацювала. Всього, здається, двоє було, якщо не помиляюся, гравців у стінці, і м'яч буквально прошив захист Люксору, і Остапенку було дуже важко з ним впоратись. Так, скажімо, обхитрив Микола у нас гравців Люксора і так непогано пробив, тому не допомогла Остапенку і взагалі Люксору ця стійка, і як бачимо, рахунок у матчі стає 3-1.
хочеш до кінця першого тайму залишається трішечки менше, ніж 2 хвилини. Знову ми бачимо, атакують Люксор, але тут могло бути перехоплення від Люксору, але знову не вдало. Ставить корпус запорожський, але Фещенко Максим запресингував суперника і отримав все ж таки м'яч. Точна передача на Дмитра Бурду, але погано обробив м'яч гравець. Тим не менш, повернули собі люксорівці м'яч, але з порушенням правил. Мені здається, що у хорошій фізичній формі перебувають у нас ці команди Вилдокса, тому що, як я вже раніше казав, дуже багато замін у люксорівців, тому що дуже багато у них гравців, а от у Вилдокса навпаки набагато менше у нас гравців. Але вони достойно грають проти кількох гравців у білій формі і непогано себе показують, тому що, як то кажуть, рахунок на табло. Справді, бачимо, не втомились поки що гравці у чорно-синій формі. Все ж таки, під кінець першого тайму продовжують атакувати Wild Dogs. Так, але мені здається, що потрібно щось змінювати люксорівцям, тому що нібито атакують, але не все у них вдається. Тут зараз був теж хороший удар від Еріка, але... Ну, але повз ворота. Виходить м'яч у нас за межі поля і арбітр дає свисток про закінчення першого тайму.